Ну, а в американському штаті Колорадо знайшли залишки справжнього динозавра трицератопса. Натрапили на них випадково при будівництві нової пожежної частини. Ці скам'янілості пролежали у землі 66 мільйонів років. Серед решток – добре збережений череп, ріг, лопатка і хвостова кістка. Науковці продовжують розкопки, сподіваючись, що цей скелет стане найповнішим із усіх, які викопували раніше. Трицератопс – один із останніх видів травоїдних динозаврів. Їхня довжина сягала 9 метрів, а забудовою вони були схожі на носорогів.